Сьогодні подібне партнерство – взаємодопомога у пошуках актуальних рішень у системі едукації. Тема повищення якості навчання школьників склала основу діалогу. Кожний бок пропонував свої перспективні погляди. Я зрозумів, що у нас дуже багато спільних ідей, головне – багато спільних проблем, пути рішення яких ми усилено шукаємо. Я скажу відповідально, що городський відділ образування міста Гомеля уже знайшов пути рішення деяких проблем, над якими ми зараз ще тільки працюємо. Така тісна сув'язь обумовлена у першу чергу історично і географічно, але для некоторих гомельських школ подобний контакт з Бранськом перерос у сябровство. За круглим столом обмірковувалися актуальні теми системи едукації, дистанційне навчання, розвиття творчого потенціалу і умацування матеріально-технічної бази. По мере того, как будем ближе подходить к этим вопросам, будет наиболее, на мой взгляд, практикоориентированные формы, которые будут предлагаться именно для обсуждения. Поэтому мы сегодня не говорим о том, что будем какой-то план такой дальносрочный, скажем так, разрабатывать. Говорим о том, что есть такая потребность, значит, будем встречаться. По выниках встречи гомельские педагоги отримали запрошение на науковую нараду у Бранску. Катерина Сапельникова, Александр Александронец, телерадиокомпания «Гомель».